А ми почнемо з розпуску Київради. Тим більше Юрій Сиротюк в нас тут в студії може прокоментувати. Отже, сьогодні міський голова Києва Віталій Кличко звернувся до парламенту з тим, щоб парламент з проханням розпустити Київську Київраду 8-го скликання, тому що Київрада знову не зібрала кворуму для проведення чергової сесії. Я просто нагадаю, що команда Володимира Зеленського намагається зняти Віталія Кличка з посади голови міської державної адміністрації. Вже було подання Кабміну, Кабмін вже погодив його звільнення, але виборна посада міського голови лишається за Володимиром Кличком. І ось зараз він нарікає, що немає кворуму для роботи міськради і просить, звертається до парламенту, правда, усно звертається розпустити Київраду 8-го скликання. А, Юрію, відразу після того, як, власне, Кабмін погодив його звільнення, так? Віталій Кличко сказав, що те саме, що зараз каже Івана Климпуш-Цицадзе, що я буду весільний генерал. У мене, якщо заберуть функції голови КМДА, то як міський голова я буду, він так як сказав, весільний генерал, а Івана каже король з репрезентативними функціями. Що відбувається зараз в Київраді, чому нема кворуму? Насправді, навіть якби Кличко за нинішнім законом лишався міським головою, у нього достатньо багато повноважень, але дві людини, які керують містом, дуалізм виконавчої влади нікого не проводить до добра. Тобто поява другої кандидатури голови КМДА привабить до постійної війни між обраним мером, призначеним головою КМДА, і ще була б третя сила, міська рада, яка би лавірувала між ними. Тому це не покращить життя киян, це точно. Тому що нас навіть, ми бачимо, там, де є дуалізм влади, там завжди конфлікт. Наступне. Назвіть мені хоч одне європейське місто, де міський голова, ну, людина, яка керує містом, призначається владою. Так робиться тільки в колоніях. Ми, коли в Києві, коли ухвалювалися Конституції, ми мали проблему Криму і мали проблему Севастополя. І розуміючи, які там настрої, було вирішено зробити голову КМДА в Севастополі, щоб там не було виборів, призначалися президентом, і контролювати це місто, яке було важко контрольоване. І в Києві це зробили. Насправді, до чого ми маємо йти? Кияни мають обирати міського голову. Міський голова має формувати виконком, як в усіх інших містах. Крім того, що Київ – столиця України, він нічим іншим не відрізняється. В даному випадку ми бачимо спробу центральної влади керувати містом Києвом. Так. А чому немає кворуму? Тепер щодо кворуму. Тепер щодо кворуму. 4 роки в Київській міській раді існувала більшість. Не монобільшість, партія Кличка мала 54 депутати, і для того їм треба партнера. 4 роки їхнім вірним партнером, молодшим союзником, була фракція Олександра Омельченка номінально, Пилипишина реально, яка підголосовувала по всьому, за всі бюджети, за всі детальні плани території розвитку. Були їхнім вірним союзником. Так. Були інші фракції, ми кажемо про розпуск, Київрада вже розпущена до неможливості, які теж підгулювали по земельних питаннях. Кворум в Києві дуже важко було зібрати, бо на початку сесія розглядає загальні питання. І питання важливі для медиків, освітян, вони не цікаві депутатам. А в другій половині, коли розглядаються земельні питання, от тоді кворум був злишком. 4 місяці я, як керівник єдиної опозиційної фракції, бо я 4 роки мене висував за бюджет, за кадрове призначення, за жоден детальний план території, вимагав збирати сесію. Тому що це єдиний орган самоврядування в місті. Після введення прямого президентського правління Порошенком на рівні районів, коли він знищив місцеве самоврядування, і там керівниками районів були представники президента, глави адміністрації, ми побачили, що це не покращило ситуації, ми вимагали проводити сесії. Кличко не проводив їх влітку, бо президентські вибори, парламентські вибори, а зараз, коли він захотів проводити сесію, то з'ясувалося, що з депутатами його сателітної фракції, з його депутатами і стужками самопомочі, бо в Київраді унікальна ситуація. Фракція самопоміч мала 21 депутат, 19 стали тужками. 19. Фракції лишилося 2 людини. І ці 19, якби, пішли по руках. І вони зараз, як, зараз вони якби вже якби представляють себе як майбутні, як майбутня основа там фракції Зеленського і так далі. І сьогодні, на жаль, з різних причин, і на минулу сесію, і на цю сесію більшість депутатів не прийшла. І я вважаю, що Київ – це вільне місто, і не можуть раби представляти вільних людей в міській адміністрації. Не можуть ті люди, які дерибанили 4 роки по дзвінку від Богдана, їх ще в СІЗО не завели, ще міліція не прийшла до Київради, ще НАБУ на них накинули, а вони вже всі підняли ручки і перебігли під нову владу. А тому... ви впевнені, що та
нова Київрада, яку обрали, буде краще? Ні, не впевнений. Але ця, на жаль, вона могла би зайняти при знищенні парламентаризму в парламенті, Київська міська рада, виходячи з особливого статусу Києва, могла би показати країні, що є місце, де йде дискусія, де дослухається до людей. Тут би не було вже більшості Кличка, тут було б не було б більшості за Зеленського, але ми могли б показувати, що Київ має свою думку. Але, на жаль, з рабами цього не зробиш, розумієте? Те, що мертве, вмерти не може вже, розумієте? Інше питання, я останнє хочу сказати. Так. Хто представляє ключових опозиціонерів? Колишні партнери Кличка в управлінні 4 роки в місті і колишній зам по транспорту, за якого завалився Шулявський міст, тепер лідер нової сили за Зеленського. Це якби дуже смішно виглядає. В Києві йде боротьба насправді за 2 мільярди євро бюджету. Пане Коломойського... Це ми вже дуже багато чули цю цифру, 2 мільярди. Так, це дивіться, Коломойський хоче 2 мільярди, чи від держави, чи від Приватбанка, тут місто Київ буде. Це, знову ж таки, до коментування Юрію Серетюку. Наскільки щира Ірина, пані Верещук. Ірина, Ірина Верещук, та, народна депутатка від «Слуги народу», але вона була також мером міським головою Рави Руської. І знаєте, оце каже, той що я знаю, про що говорю. І це той приклад, коли місце сидіння визначає точку зору. Людина була міським головою. І вона от каже... Про те, що от розділити, от якби вона в місті Раві Руській, якби вона це бачила, коли б призначала містом, ми говоримо про міста, ми говоримо про європейську традицію глибокого самоврядування, ми говоримо про магдебурзьке право, яке сюди принесли окупанти поляки, нам, окупованим, принесли самоврядування. Ми говоримо про місто Київ, де було віче, і ми говоримо про те, що тут знищили в районах самоврядування. Тепер вони, якби це хрест на міському, на місцевому самоврядуванні. І це конфлікт, і це буде конфлікт. Ми кажемо, будуть контролювати, це просто контролюючий фонд. По закону. От вона єдину фразу сказала, закон треба доопрацьовувати. Закон настільки сирий, але це один з основоположних законів. Як такі закони мають розроблятися? Має бути експертне обговорення. Треба було запросити фахівців, провести якесь обговорення на рівні експертів. У нас є там серйозні експерти, пан Ганущак, є інститути, пан Ткачук, інститут міста. Могли би запросити нас. Тобто це мало би бути публічне обговорення цього законопроекту. З'явився якийсь спочатку номер реєстрації. Через 3 дні з'явився текст. Потім текст замінили, сьогодні з'явився інший текст. Ніхто взагалі до кінця не розуміє, закон суперечить Конституції, здоровому глузду. Тобто ми ж розуміємо, що насправді йдеться не про швидке покращення, а насправді от та підозра, що йдеться необхідність якомога швидше втрутитися в розподіл київського бюджету, бо всіх мулять чужі гроші. І тому, якби, мені здається, що цей законопроект потрібний. Проблема Кличка, як голови, колись голови партії «Солідарність», про те, що маючи більшість в минулому парламенті, він цю колізію не подолав. Що і тоді було вигідно, правильно, шановний пан сказав, що от завжди вигідно, коли мер міста зручний президент, то його гладять. А коли він незручний, будуть намагатися впливати. Кличко сам створив ці підстави, але в даному випадку, так як формується цей законопроект, так як він обговорюється, він вже внесений в порядок денний. Якщо будь-яка дитина, правник, почитає зміст, я не знаю, як вони його писали. Мені цікаво, як от ті, хто там підписи свої ставили, як вони потім будуть дивитися будь-кому в очі, хоча б якимось юристам дали. Тому законопроект треба опрацювати, але ключова мета – розвинути і збільшити самоврядування в Києві, а не його знищити. В даному випадку ми бачимо, що є розуміння того, що Київ як інтелектуальне місто, як волелюбне місто, напевно, що не буде тою послушною вівцею, яка все буде кивати. І він рано чи пізно буде конструктивно опозиційний, тому є намагання гвіздочком добити місцеве самоврядування.